зупинилися, коли вже сиділи в студії. Ми в ефірі, хотіла почати, ми ж коли просто зустрічаємося в житті, ми часто говоримо про книжки, і вирішила спитати, а що зараз читаєте? Скажу, читаю «Людина розумна», про еволюцію людини. Надзвичайна книжка, яка зроблена... А хто автор? От я забуваюся. Йохан... Я згадаю, сподіваюся, до кінця ефіра. Він гарвардський викладач, вчений. Це досить відома книжка, яка говорить про те, як розвивалася людина під дією яких чинників. Можу розказувати навіть просто цитатами, тому що... Да, «Людина розумна», так і називається. Хто ви не пам'ятаєте, які видавництво зробили? Не пам'ятаю точно, хоча здається Фоліо. От і насправді дуже рада, що такі якісні відомі книжки на весь світ, які читає світ сьогодні сучасний, почали видаватися українською мовою в Україні. От я ж знаєте, чого спитала про це? Тому що будемо сьогодні говорити про гуманітарну політику. У мене дуже багато запитань. Прошу в студію. Дякую. Єдина мрія в її житті – вчитися. Постійні бібліотеки, олімпіади, золота медаль. Але в родині бракувало коштів не лише, щоб заплатити за вступ до інституту, а й навіть на квиток до Києва. Сьогодні вона журналістка, громадська діячка, колишній заступник секретаря РНБО, народний депутат восьмого скликання, заступник голови фракції «Народний фронт», голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та інформаційної політики. Заради політичної кар'єри довелося пожертвувати особистим життям. Нардеп розлучилася з чоловіком. Вікторія Сюмар, гість програми «Харт» з Влащенко. Вітаю всіх в ефірі «Харт» з Влащенко. І гостем сьогоднішньої програми, як ви вже чули, є Вікторія Сюмар. Доброго вечора, пані Вікторія. Добрий вечір, пані Наталя. Ну, от почну я, знаєте, почну я відразу, тому що ми сьогодні навіть не будемо про події говорити. Сьогодні є багато дуже таких питань гуманітарних, через які от всі ці там дискусії в Фейсбуці, дискусії на магазинах, на базарах, там ще десь і так далі, тому що, ну, досить відчутно суспільство там поділилося на дві частини з приводу цього. І почну от чого. У другій половині 20-го століття виникла така, знаєте, загальнолюдська платформа і позиція, яка, ну, в які, яка була вище, ніж там якісь ідеологічні речі, платформи, вище, ніж партії і так далі. Вона в себе вміщувала загальнолюдські цінності. І вважалося, що от з таким кейсом ми йдемо, людство мається на увазі, йде в майбутнє. Да? Я навіть можу сказати, чому воно виникло саме в цей період часу. Тому що людство відходило від наслідків Другої світової війни, і від шоку, що людство може знищити само себе. І саме тоді з'являється гуманізм як провідна течія, насправді, в розвитку. А потім, очевидно, ця думка, що людство може знищити само себе, вона відступила на другий план і відступила, знаєте, оце інстинкт самозбереження. І от якщо повертатися в сьогоднішню ситуацію в Україні, я хочу почати з такого, знаєте, жорсткого запитання. Чи не здається вам, що... перемога однієї системи цінностей над іншими, да? От скажімо, коли панівною стає тільки одна система цінностей, це така пірова перемога. Далі, по-перше, дуже дякую і за тему, і за запрошення, і те, що ми можемо говорити сьогодні про інтелектуальні речі, про теорії різні, про напрямки, про парадигми розвитку, про тренди, зрештою, а не просто про політичні там хто з ким і навіщо. Да? Це, напевно, те, чого сьогодні бракує. Ну, мені особисто цього бракує. І це добре, що є канали, які можуть дати ефірний час поговорити про це, про вічне. Що означає одна система цінностей? Я думаю, що ми є в пошуці своєї системи цінностей. Тому що гуманітарна політика, вона в першу чергу має давати відповідь на питання про цінності, які країна, на яких базується країна. Кожна країна базується на своєму наборі оцих цінностей. Україна сьогодні свої цінності пред'явила світові, насправді. От те, що відбувалося в Україні, оці дві революції, помаранчева революція і революція гідності, це було не односкладове явище. Тому що, з одного боку, це справді була революція антиколоніальна. От ми хотіли позбутися імперії, правда? Ми хотіли перестати бути колонією, нарешті перестати бути колонією, відірватися від метрополії, яка сотні років була метрополією. З іншого боку, це була постмодерна революція.
постмодерна революція, яка дає відповідь на питання, а як ми хочемо гідність? Це постмодерна категорія, це не категорія модерна. А яке, скажімо, має якийсь стосунок обмеження там ввозу книжок на російській мові, яке має відношення до гідності, скажімо? А я скажу, яке. Насправді в нас немає обмеження книжок на російської мови, в нас є обмеження ввозу книг, які популяризують органи влади і силові структури держави-агресора. Росія веде сьогодні війну проти України. Пряму війну. Навіть коли ми говоримо про гібридну, це елемент тільки гібридної книги, війни. Які популяризують агресора, чи всі книги, які видані в Росії? Ні, тільки ті, які популяризують органи влади, це написано в законі, який ми тоді чому більше немає в наших книжкових магазинах, практично немає книжок, які видаються в Росії. Насправді дуже багато. І дуже багато піратської літератури, яка завозиться, знаєте, піратським шляхом через хабар комусь, от і на розкладках, на книжкових ярмарках ви практично все можете знайти, і це суттєвий мінус. Тому ми зараз будемо пропонувати, щоб книжки з Росії просто ще маркувалися додатковою маркою, і це було видно. Що якщо це означатиме, що вони легально завезені в Україну, якщо така марка буде. От це держава-агресор, яка веде війну, в тому числі гібридну війну. І якщо ми сьогодні будемо дозволяти на своїй території популяризувати армію країни, яка сьогодні вбиває українців, це не є правильно. І ніхто це не пропонує. Ніхто не пропонує популяризувати там російські силові структури, російську владу і так далі. Ви бачили мільйон цих книжок про великого царя там Ніколая II, от від которого всі ведуть свою родословну? Це зрозуміло. Але, Вікторія, я буваю дуже часто в книжкових магазинах і хочу вам сказати, що книжок, які видаються там зараз, ну практично немає. Ну, напевно, виходити в книгарню є, де є така відповідно політика. А якщо ви підете в російські книгарні, які в Україні, до речі, працюють, це російські мережі, то там в основному ви і українською мовою фактично нічого не знаєте. А які у нас російські мережі працюють? Напроти Суму в нас велика ця мережа «Буква». Це російська мережа, вона дуже активно працює в Україні, в Києві, вона присутня от в великих торгівельних центрах. І я туди заходжу купити українською мовою переклад якоїсь класичної речі. І ви знаєте, я його не знаходжу, тому що тільки російські, тому що російська мережа, зрозуміло, вони цим торгують. А наші, дякувати Богу, займають позицію і торгують українською. Дивіться, ми говоримо про гібридну війну, да? І зрозуміло, що під час гібридної війни дуже важливо те, що називається, там, скажімо, пропагандистською роботою. Да? От у відповідь на пропагандистські удари Москви, а вони дуже досить потужні, да? Тому що в них є там Russia Today і так далі, і так далі. І про ці удари дуже добре знають в європейських столицях, і знають, про що вони говорять. Ми маємо щось протиставляти цьому. Як ви вважаєте, що ми можемо сьогодні протиставляти? Ну, скажімо, там, індустрію кіно ми не створили. Да? Ну, зараз з'являється. Отут я З'являються фільми, але індустрії немає. Індустрія з'явиться, якщо будуть фільми. Чим більше їх буде, чим буде більше державної підтримки. Я можу про це багато говорити, тому що це там пряма сфера, якою ми займаємося. Це менше пов'язано з філософією, це дуже практична сфера. Що в нас, скажімо, що ми змогли зробити за цей час? Ну, скажімо, там, що ми можемо протиставити Russia Today? Ми зробили UATV, яке є українським іномовленням. І ви знаєте, воно виглядає досить пристойно. Ви можете подивитися в інтернеті англійською мовою випуски новин, інформація, програми про Україну, ще півгодини випуски. От далі інформація, ціла низка програм. Вони намагаються робити з одного боку антипропагандистські речі, тобто розвінчувати міфи російської пропаганди, а з іншого боку показувати Україну. Ну, наприклад, от найбільший запит в них там програма про моду, да, українську моду, як вона є в світі, там, наприклад, поширюється. І ви знаєте, непоганий продукт видає цей телеканал. Інша справа, що ми заборонили його трансляцію, його програм на території України. І це можна бачити тільки в інтернеті або на закордон. І зараз є величезний виклик, яким чином поширювати це на закордон, тому що оплачувати субтитри дорого. От я хотіла якраз вас питати, тому що у будь-якому готелі за кордоном
ви не побачите цей канал. І от проблема в тому, що це теж проблема грошей. Ми зробили продукт, але в результаті того, що в нас немає грошей, щоб заходити в готельні мережі, ви знаєте, що їм окремо треба платити для того, щоб туди і в кабельні мережі. Ми ж знаємо, як в кабельні мережі зайти складно. Да? Кожної держави окремо треба договори і проплати робити, так як ми заходимо в свої кабельні мережі. І це зараз є проблемою, і ми зараз намагаємося так бюджет зробити, щоб можна було в ключові от держави, ключові готельні, принаймні, мережі, міг зайти цей канал. Але ключовий – це, звичайно, і супутник також, тому що вони зайшли зараз на один супутник, нам треба ще на інший. Як ви самі оцінюєте рівень цього каналу? Тому що я вам скажу чесно, що я жодного разу не бачила, скажімо, репостів в соціальних мережах. Ми про це з ними говорили. Я намагаюся, це не моя там справа, бо ми зробили закон, ми дали їм можливості працювати, ми дали можливості їм створювати якісний продукт, але важливо контролювати, щоб це якісно і відбувалося. І я часто спілкуюся, скажу відверто, із керівницею цього каналу, Сланою Березівською, з Міністерством інформаційної політики, яке має курувати цей телевізійний канал. І я їм так само кажу, що зробіть серію роликів про Україну, які були би промо-роликами, які би ми могли давати от серію яскравого продукту антипропагандистського, який можна було би запостити. От у вигляді дуже простого ролика, вони брешуть, ми говоримо правду, такі конкретні історії. Пообіцяли зробити. Але новини на хорошому рівні. Ми вийдемо, я покажу, в принципі, в інтернеті. І це вже теж є досягнення, бо раніше ви ж розумієте, що там Ютуб та інші платформи – це така річ, які не брешуть. Вони дуже досить об'єктивно там відзеркалюють суть речей. Ну, скажімо, якщо щось цікаво, да, то це набирає відразу велику кількість там. Вони працюють на внутрішній ринок, і це їхня проблема, тому що треба працювати. З цим я абсолютно згодна. На внутрішній на який? На український. Тому що ми зараз говоримо, їх не показують. Їх не показують. Я кажу, вони не працюють. Тоді ринок вони не працюють на внутрішній ринок. А не працюють. Не працюють. Вони не працюють на внутрішній ринок. А там їх немає в кабельних мережах. Вони тільки в інтернеті є. Супутник і інтернет. Супутник. В першу чергу супутник. Так отже ж вони мають користуватися успіхом в інтернеті насамперед. Згодна. З цими докорами я згодна. І я думаю, що це окрема тема, якій можна там присвятити увагу. Чим більше уваги ж навіть і журналістів буде, бо що ми постійно викликаємо там на комітет прозвітувати нам про те, що зроблено. Я згодна з вами, що чим більше якісного контенту, ми зараз хочемо дозволити приватним каналам, якщо вони роблять якийсь продукт на розвінчування міфів російської пропаганди, щоб цей канал міг його брати. Наприклад, ICTV робить прекрасний там антизомбі, які показують, як російські ЗМІ фактично зомбують з коментарями психологів, там людей-фахівців. Дуже класно зроблений проект. І ми хочемо, щоб наше іномовлення просто показувало цей продукт, тому що вони можуть мовити на територію Криму. Ми запустили там мовлення на територію Криму, і росіяни достатньо негативно відреагували на це. На зону проведення антитерористичної операції і особливо на ДНР ЛНР. Сьогодні Україна може мовити на Луганськ. Вікторія, якщо говорити про нашу концепцію, от дивіться, я знаю, з розмов, у нас є спільні знайомі і багато, і я знаю з розмов з ним, що свого часу ви цікавилися дослідженням майбутнього. І кому, у кого, як не вас питати, дивіться, тренди майбутнього – це, там, я не знаю, там, інноваційні тренди, там, це цифрові технології, це там, штучний інтелект, це там, зв'язки людей континентальні, да, а не там, з під'їзду в під'їзд. І Майдан був побудований, як мені здається, да, він поверх національності, поверх мов, був, знаєте, таким унікальним явищем новітньої української історії. Там стояли пліч-о-пліч люди, там, які говорили російською мовою, українською мовою, грузинською мовою і так далі, і так далі. Чи вам не здається, що от цей тренд, який з'явився після Майдану, коли ми піднімаємо на щит концепцію, там, скажімо, нації, да, що він закінчився ще в 20 столітті? Далі, по-перше, хочу подякувати, що ви прекрасно зараз говорите і ведете програму українською мовою. От щиро хочу подякувати. І я вважаю, що немає проблеми для сучасної людини поважати мову країни, в якій вона живе. Це дуже важливо. І це нормально насправді. Те, що відбувається сьогодні, певне утвердження українського, це всього-навсього наслідок російської колоніальної політики, яке постійно все це придушувало. Не більше і не менше. Українське просто повертає якісь позиції, які воно має право мати в своїй державі. І все. І це повага до українського. І спроба запустити нарешті.
українську пісню, яка прекрасна, якої є дійсно достатньо, як показав наш досвід. Але ця сфера не може регулюватися штучним порядком. Вона в дуже багатьох країнах регулюється саме таким порядком. Наприклад. Квотним принципом. Наприклад. Польща. Наприклад, Франція. Країни, які борються за різноманіття. І ми в даному випадку... В Україні Франція не були заборонені, Польща. Фактично... Я зараз про Францію кажу. Заборонені фактично, там, скажімо, голівудські фільми. Просто вони платили трохи вищий податок кінотеатрів. Німеччина, ви знаєте, Німеччина має квоти на німецькомовні пісні. Знаєте чому? Тому що це йде під трендом збереження різноманітності. Бо сьогодні тренд світовий, що англійська мова все опановує. І поляки, і французи, і німці хочуть захистити через квоти свою мову. Ми маємо право захистити свою мову, зважаючи на близькість її до російської, і зважаючи на агресивну політику, яку Росія проводить щодо України. Заради різноманіття ми ж маємо на це право. І я переконана, що це абсолютно нормальний підхід. Тут не йдеться про заборони, тут йдеться про місце певне українського. В Німеччині все ж таки інший історичний контекст, погодьтеся. Ну, у Франції Німеччина... своя мова, і вона її відстоює максимально. І Франція відстоює свою мову. І ми маємо право відстоювати свою мову. Це нормально. Ну, і це не означає, що ми відмовляємося від більш новітніх і сучасних трендів. Бо мова не є в даному випадку, вона не стоїть на заваді. Бо дійсно в інтернеті, який є ключовим сьогодні засобом комунікації, бар'єрів немає ніяких, окрім мовних. Тому що є російськомовний сегмент інтернету, є англомовний, є арабомовний, є китайськомовний і іспаномовний. Все. Фактично... Всі оці, от вам 5 кордонів, які існують в сучасному світі. Тому що ви не підете в арабський сегмент інтернету, Фейсбуку, наприклад, і не будете там в соцмережі. Яка, от, з вашої точки, яка позиція більш ефективна? Скажімо, квотна позиція? Чи, скажімо, там, робити за допомогою держави, да, ну, скажімо, там, створювати кіноіндустрію, робити реформацію театрів, створювати умови для існування, скажімо, там, української літератури, інші, Наталі, так далі. Спробую... Чи ми тільки будемо йти? От дивіться, пан В'ятрович, та, який очолює Інститут майбутнього. Ні, національної пам'яті. Національної пам'яті. Він, знаєте, він не говорить про те, як нам будувати наше майбутнє в країні. Да? Він зайнятий топонімікою. Да? Він там, проспект 1 називає там проспектом Бандери, а вулицю там Кудряву на вулицю не Кудряву перейменовує і так далі, і так далі. Як ви вважаєте, цього в принципі досить для того, щоб зберегти історичну пам'ять, чи для того, скажімо, щоб особливо, щоб побудувати майбутнє нормальне в країні? Знаєте, історичну пам'ять нам ще треба відновити, бо в нас немає єдиного погляду на історію, а це є одним із базисом будь-якої нормальної нації, єдиний погляд на історію. Отут, знаєте, найбільш мені здається драма і криється. Чому, наприклад, може стати понівним тоді погляд пана В'ятровича на історію, а не погляд інших людей? Я історик за освітою, да. Мені здається, що історія має базуватися на фактах. І ви знаєте, чому я стала істориком? От я знову розкажу, напевно, якісь такі моменти з біографії, які там на хартуку можна, напевно, розповідати. До 6 років мене виховувала моя прабабця. Вона була неписьменна. Вона була 908 року народження, і вона не вміла писати. Але вона за своє життя побачила всю історію 20-го століття. Це була Вінницька область. І вона мені розказувала просто історію зі свого життя. Про Махно, який там ходив їхніми територіями, про УПА, куди йшли хлопці, записувалися, про Голодомор. Найбільший її спогад, звісно, це був Голодомор. І уявіть собі, що я маленька дівчинка, початок 80-х років, Андропов, от така тотальна ще радянська цензура, яка намагалася втримати ту радянську імперію, і бабця мені розказує про те, в що я не можу повірити, бо цього ніде нема, про Голодомор, який є історією моєї родини, як вона врятувалася. Чи маємо ми право зараз відтворити свою історію, свого народу? Звичайно, маємо і повинні. І коли я вже вступила за часів незалежності на історичний факультет, і коли почалося оце відродження історичної науки на основі ось цих речей, архівних матеріалів всіх, ми побачили зовсім іншу картинку історії, ніж була написана радянськими літописцями, Україна має
створити єдиний погляд на свою власну історію і на дуже болючі речі. Ви ж подивіться, політику роблять на історії сьогодні, на жаль. Тому що історія має бути поза цим. Поза цим, але країна має право мати свою картинку власної історії. Це необхідно для того, щоб далі рухатись в майбутнє. От я в цьому абсолютно переконана. Як ви вважаєте, коли в країні йде війна, коли не сформована до кінця гуманітарна політика, коли немає єдиної гуманітарної концепції, що наскільки це вірно, ви ж не будете, скажімо, заперечувати, що у нас є, ну, що не всі люди в Україні, скажімо, там вважають Бандеру героєм, що не всі люди в Україні вважають Шухевича героєм, але всі люди в Україні люблять там поезію Ліни Костенка і вважають її тією людиною, ну, яка є совістю нації. Скажімо, скажіть, будь ласка, чи неправильно було б в цій ситуації зараз не там дратувати суспільство якимись фігурами, ну, до яких не всі однаково ставляться, а просто орієнтуватися на тих людей, які дійсно багато зробили для України, і з приводу яких не виникає суперечок соціальних. Це паралельні жодних. Процеси, вони все одно будуть тривати. Тут не питання там правильно-неправильно. Тут питання, ми не можемо один процес бажання частини людей відтворити свою історію і поговорити про неї відверто. Ми не можемо його кудись знову відсунути, тому що от ми так вважаємо. Це паралельні процеси. Коли ми створюємо тоді давайте культуру, чесно дискутувати, тоді давайте абсолютно. Тоді давайте хай спочатку будуть дискусії, а потім вже перейменовувати вулиці будемо. Ви ж це робите насправді дискусії. Гра в класику, яку веде Сергій Рахманін. Це спроба показати, чи історичні події, чи робимо ми висновки в сьогоденні в українській політиці. І, до речі, в контексті питання, яке прозвучало, бо воно було широким і глибоким дуже, щодо забороняти чи стимулювати створити українську там індустрію кіно. Це дуже паралельні процеси. Це паралельні процеси. Українське кіно не могло бути ринково вигідним на фоні російського кіно. Бо російське кіно, воно окупалося в Росії, величезний ринок, велика кількість кінотеатрів, величезний ринок на ринку телеканалів. І далі сюди воно вже, як, знаєте, демпінговий продукт Вікторія, завозилося. Вікторія, я хочу вам просто сказати одну річ. Бачите, 10 років тому там в Государственной Думі, там, як там вона там у них називається, був прийнятий закон, згідно якого можна було знімати кіно за допомогою людей, які інвестують в кіно гроші. Ми це зробили да, з податком, теж. Да. Ми, ну, у нас дуже довго не було цього закону. У нас не да? було, ми тільки зараз його зробили. Це абсолютно приймається. І тому це з одного боку. З іншого боку, ми бачимо знову по тому Ютубу, що якщо щось дійсно цікаве для людей і дійсно талановите, воно дуже швидко набирає кількість людей, які хочуть це дивитися. Тому, якщо ми зробили свою індустрію, чим більше у нас буде з'являтися талановитих, конкурентність залежить не від квот, конкурентність залежить від ступеню талановитості того, що зроблено. Дивіться, і від кількості я цих речей. Не кажу про те, що нам не потрібно підтримувати. Після того, коли от відбулася заборона фактично російського кінематографічного продукту, тут створився ринок, і його треба стимулювати, щоб він заповнювався. І сьогодні мільярд гривень, які ми вибивали з прем'єра в бюджеті на підтримку кінематографу, фільми, які сьогодні з'являються за підтримки держави. І ось той закон, про який ви сказали, про те, що повертається частина інвестицій, вкладених в кінематографію інвесторами, він сьогодні прийнятий, і він сьогодні теж в бюджеті знаходить вже нарешті своє відображення, і Україна може стати майданчиком, де будуть знімати, в тому числі, і світові кіногіганти, просто, дай Боже. Тут розумієте, що пікантність чому? З одного боку, держава обмежує якісь процеси, обмежує дуже серйозно. З іншого боку... Не якісь процеси, а державу агресора. Ну, давайте так. Це суттєвий момент. Ну, квитування – це ж не обмеження агресора. Тому що знаєте, ви ж розумієте, якщо що ми говоримо про це, російського, чому ми обмежуємо торгівлю з Росією тоді? Вона ж росте. Ну, в гуманітарній сфері обмежуємо. Це ж теж агресор. Значить, виходить, що там зброю ми можемо торгувати з Росією, іншими речами теж можемо. А коли мова я йде... не займаюся зброєю, чесно. Я розумію. От тому... я вважаю, що треба створити умови для створення українського ринку і зробити його максимально європейським. Я повертаюся до того, що пікантність в тому, що дивіться, з одного боку, держава там якісь в культурі. Я підкреслюю, в культурі робить обмеження. З іншого боку, стимулює довіра до держави сьогодні. Да, ну,
десь там від 1 до 10%. І вам не здається, що все, що робить держава, вона просто тоді, от скажімо, вона підтримує українську мову таким чином, і вона тим самим її дискредитує, тому що вона робиться насильницьким шляхом? І не тільки насильницьким. Ми сьогодні, наприклад, як підтримати українську друковану пресу, ми намагаємося простимулювати саме україномовні видання. Не тільки насильницьким. І спонукаємо також насильницьким по відношенню до держави-агресора і позитивним стимулом до українського. Ну, давайте це сприймемо як факти. Ті ж самі квоти понад 50% українців позитивно сприймають. І з кожним роком прихильників їх стає більше, тому що з'являється більше української якісної музики. Ми таким чином створюємо свою естраду. Ми сьогодні відірвалися від російської попси значною мірою. Я вважаю це досягнення. Ви впевнені, що квотування допомагає створенню української якісної музики? Створює, так. Воно допомагає. А який зв'язок? Тому що ми даємо можливість потрапити виконавцю широкий ефір, він стає відомим. Зараз ми працюємо над законопроектом про авторську винагороду, коли від прибутків радіо буде отримувати кошти виконавець і може записувати нові альбоми. І українською мовою почали записувати саме українські виконавці. Менше стало російської попси, і вона поступилася місце українському. І українці її слухають. І навіть рівень слуханості радіо, рейтинги радіостанцій зросли на фоні законопроекту про квот. Це теж конкретні цифри. І радіостанції перевищують українські квоти, тому що люди, слухаючи українську пісню, не перемикаються з радіостанцій. І це теж є парадокс, який говорить про те, що не треба мати цей комплекс меншовартості, треба якомога більше створювати свободу. А є якісь цифри? Є. Звичайно, Нацрада веде монітор. Рейтинги не впали? Не впали, навпаки, люди стали більше слухати радіо за цей рік, коли почали діяти. А чому тоді от я все-таки не розумію, якщо люди слухають, якщо рейтинги не падають, да, від того, що ми там ставимо там музику молодих виконавців, а ми ставимо музику україномовних виконавців. Навіщо тоді обмеження, якщо люди і так хочуть слухати українську музику? Ви знаєте, оце був такий парадокс, коли ми дискутували з радійниками, і вони нам казали, коли ми робили цей закон, вони нам всі казали, ні, не буде української музики, всі люди підуть в інтернет, ніхто не буде слухати радіо. Ми діставали, ми перевіряли, чи є там достатня кількість пісень в кожному жанрі, щоб це можна було ротувати. Ми серйозно над цим працювали. І коли ми бачили, що це є, і що пробували їх переконати, було досить багато зневіри. Але коли воно почало працювати, і коли побачили ефект, то за цей рік самі радіостанції сказали, да, це працює, люди слухають, рейтинги ростуть, на українських піснях не перемикаються і з'являються нові виконавці, ми їх шукаємо. То, може, тоді квоти більш не актуальні, якщо всі радійники вже знають, що знаєте, це працює? От коли ми відчуємо той момент, коли вони будуть неактуальними? Я думаю, ми його відчуємо. Поки що це не несе негативного ефекту, тому що коли була квота 25, в нас реальна квота була під 36. Зараз вступила 30, дуже легко зараз радіостанції її виконують. Дивіться, ми фактично мали феодальний устрій. Ну, фактично, да, там феодальний капіталізм, який ще там 5-10 років тому і так далі. Нам потрібно було дуже швидко, там буквально за 2-3 роки створити оцей перехід умови для переходу до ліберальної демократії. І вам не здається, що ми не змогли цього зробити саме тому, що ми не змогли оцей сформувати гуманітарний простір всередині національної культури, оцей ліберальний простір, розумієте, який є для розвитку культури найкраще, можливо, середовище? Я думаю, що тут є низка об'єктивних причин, тому що війна об'єктивно найкращий спосіб для створення ліберального простору. Ну, це об'єктивно. Тут треба просто з цим погодитися, тому що ці настрої антиагресорні, вони завжди будуть дуже потужними, і вони будуть ставити певні, що нам треба захищатися. Країна, яка захищається, не може настільки аж відкриватися. Хоча ми робили реформи в медіасфері, свідомо розуміючи, що ми обмежуємо російське, але хотіли розвивати ліберальний простір для українського. Ну, от в інформаційній сфері, там запуск того ж суспільного мовлення. Виведення з-під держави, роздержавлення друкованої преси. Ми позбавили державу фактично права управляти і бути засновниками друкованих ЗМІ. Спільне мовлення ми ще поговоримо. Тобто це ще окрема тема. Але я згодна з тим, що культура розвивається в просторі свободи. Це правда. І поваги, і толерантності. Війна не спосіб, не є от тим підґрунтям, але ми маємо цього прагнути. І ми цього досягнемо, тому що українці
Свобода – це точно частина нашої релігії. Подивіться, Вікторія, маємо, маємо розуміти одну просту річ, що коли ми починаємо на щось тиснути, завжди є протидія. Дивіться, дуже багато говорилося про те, що там Ані Лурак, вона така-сяка, вона поїхала до Москви і так далі, і так далі. І вчора в Палаці України, там половина зали, чи скільки там, ну, я не була на концерті, зрозуміло, я там не прихильниця Ані Лорак, але там половина, ЗМІ пишуть, що половина залу встала, коли вона вийшла на сцену. А можливо, якщо ніхто б навіть уваги не звертав на те, куди вона їздить і чим вона займається, тому що, чесно кажучи, я не чула, там, щоб вона говорила щось погано про Україну. Ну, можливо, просто не зустрічала, можливо, б цього не було. Оці такі відверто пропагандистські речі, вони мають якісь зворотні. Я займаюся відвертою пропагандою. Ви ні. Але просто я питаю вашу думку, от як ви вважаєте, от, знаєте, от ці речі, вони працюють на майбутнє, чи вони навпаки нас тягнуть кудись сюди назад? Це певний період, я вже говорила про це на початку програми, це певний період, коли українське намагається, знаєте, зайняти нормальні позиції, оскільки воно постійно подавлялося. Воно постійно подавлялося, воно століттями і десятиліттями в Україні подавлялося. І воно має право на те, щоб українці і україномовні українці ну, почувалися комфортно вдома, бо коли ти з дитиною заходиш в книгарню і не можеш їй книжку українською мовою купити, це погано. Це погано, бо у тебе дитина україномовна. І вона не повинна себе почувати дискримінованою в своїй власній державі. Тобто в даному випадку йдеться лише про це. І далі ми точно маємо ставати частиною західної цивілізації. Тут я згодна. Я згодна з тим, що ми сьогодні повинні говорити про реформу освіти. Тому що те, якою Україна буде через 10-15 років, дасть відповідь тільки реформа освіти. Реформа науки, наукової сфери, яка сьогодні, в час війни, як це би не парадоксально звучало, але, до речі, всі дослідження майбутнього і минулого історії говорять про це, що в часи війни наука має якомога потужніше розвиватися, тому що військові є замовниками для наукових досліджень. Які рухали на науку. Да, у нас і немає, навіть ВПК немає. Абсолютно. Хоча космос весь з'являвся на основі досліджень фактично військових. Ну, якщо ми говоримо про Європу і про там, світові цінності, от чи не здається вам, що гуманітарна політика – це насамперед пропозиція суспільству консенсусу? Не роз'єднання, а консенсусу по ряду важливих питань через історію. Не те, що суспільство роз'єднує, а те, що об'єднує через історію, через мову, правильну мовну політику, через освіту, дійсно, через мистецтво, пропаганду через мистецтво, пропаганду через просвіту і так далі, через фінансування важливих соцпроєктів. Не розкрадати гроші усі у цих соцпроєктах, а давати якомога більше грошей для реформування театру, сказала, да, для і так далі, і так далі. Тому що я, наприклад, впевнений, знаю, як ви, що без ефективної гуманітарної політики не буде ніякого жодного економічного росту. Це неможливо. Абсолютно згодна з вами. Все починається звідси, все починається з голови. Гуманітарна політика для мене – це от той підхід, який дає можливість людині розвиватися. Максимальні створює умови для розвитку людського потенціалу. І коли ми говоримо про таку державу, як Україна, і чому нам потрібна суверенна, незалежна Україна? Тому що це дійсно дуже багата ресурсна держава, дає базові ресурси майбутнього – це земля і вода. І це надзвичайно багато, бо ми можемо себе прогодувати і себе напоїти. І друге – це людський потенціал. А все-таки про гуманітарну політику. І розвиватись політику. Ми будемо, якщо люди будуть мати можливість розвиватися. Яким чином створити умови людині для розвитку? Для розвитку креативу. Так? І тут, дійсно, це і освіта, яка має давати відповідь не лише на питання російської мови, яку українці і так добре розуміють, про інші мови, щоб ми могли читати наукові дослідження, щоб ми могли про брати консенсус. Участь в обміну. Я говорю про консенсус цінностей. Тому що я думаю, що об'єднує нас більше, ніж роз'єднує. Чому ми не можемо сьогодні зробити, знаєте, акцент і упор на наші спільні цінності, загальнолюдські? Розвиток людини – це точно є цінністю для всіх українців. От я в цьому переконана. Да, десь на Сході більше колективістських таких підходів, на Заході більше індивідуалісти. Це особливості, які там психологи підмічали не раз, і дослідження це доводять. Там ну, більш таке колективістські формати, навіть економіки працюють краще, а на Заході індивідуальні. Але загалом людина,
її гідність і її можливості розвитку – це базові цінності. І якщо держава сьогодні навчиться поважати людину, поважати, власне, її право на власний розвиток і давати їй можливості реалізовуватися. І тут дуже важливо авторські права, от те, що я говорила, патенти. Якщо ми захистимо патент, ми захистимо інтелект українців і дамо можливість, імпульс отримати економіці майбутнього, да, отим технологічним галузям. У нас сьогодні досі патенти не захищені. У нас є на зв'язку Олена Дерев'янко, у нас в цій програмі задає питання завжди журналіст чи блогер, чи там громадський діяч. Доброго вечора, Олено. Прошу. Доброго вечора. Ну, в даному випадку я скоріше як економіст, так? Як доктор економічних наук і сенатор Європейського економічного сенату. В мене два питання до пані Вікторії, які стосуються її сфери її компетенції, ну, які для громадськості є ключовими. Це безпека і інформація. Питання перше. Які внутрішні загрози економічній безпеці України, національній економічній безпеці, ви вбачаєте зараз? І друге питання. Чи вважаєте ви, що мовні квоти у засобах масової інформації сприяють консолідації українського суспільства? Дякую. Дякую, Олено. Дякую. З приводу першого питання, напевно, тут я не буду знаходити велосипед. Очевидно, що це корупція. Це такі питання, які сьогодні є однією з ключових небезпек і загроз в сфері економічної безпеки. І друге, держава не дійшла до ось тої ключової моделі економічної, яку би вона втілювала сьогодні в своїй політиці. І це є проблема, тому що ми достатньо в цьому плані, знаєте, ми кидаємося з боку в бік. Нам хочеться з одного боку якісь ринкові стимули впроваджувати, а з іншого боку і подобатися різним соціальним групам через соціальні виплати. Тобто, коли грузини робили свої реформи, вони робили їх достатньо жорсткими, це достатньо ліберальні реформи, які передбачали, чи навіть лібертаріанські, да, скорочення різке податків, але, відповідно, не передбачали великих соціальних виплат і всі досить скромні там пенсії, зарплати отримали. Отже, у нас немає економічної концепції, у нас і корупція. Так, так. Це ключові, я думаю, загрози. І те, що немає от стимулу інноваційним галузям, те, що я сказала про патенти, те, що я сказала про науку, ВПК, ви абсолютно справедливо зауважили, це треба сьогодні розвивати, це є базовими загрозами. З приводу консенсусу в суспільстві, я думаю, що в нас... По мовним квотам. Я вже сьогодні кілька разів повторила, це спроба українського відвоювати свої позиції. І я вважаю, що воно надто багато часу подавлялося абсолютно в неприродний спосіб. І сьогодні ми не... Ніхто нікому, знаєте, не змушує ніхто нікого говорити там не своєю, не рідною мовою. Хоча більшість українців українську мову вважають рідною мовою. Тому я не вважаю, що це сьогодні розколює суспільство. Навпаки, політики на питаннях мови 20 років спекулювали і вибори робили, коли ділили Україну на три сорти і казали, ми поділені по мовній ознаці. Ні, ми не поділені по мовній ознаці. Вікторія, мені здається, от дивіться, мені здається, що у нас загрози глобальніші. З одного боку, у нас немає сталої гуманітарної концепції консенсусу національного. У нас немає економічної концепції, яка б просто згідно якої ми б зрозуміли, яку країну ми будуємо, яку економіку ми будуємо. У нас в полі не все в порядку, тому що у нас не запущена економіка. У нас просто практично не працює економіка. У нас немає нової концепції, не дивлячись на те, що ми проголосували закон просвітницькою. І тому діти депутатів, діти чиновників всі навчаються на Заході. Тому що вони чесно кажуть, тут вчитися неможливо, тому що тут немає де вчитися. Тут немає освіти, вони просто кажуть в очі, коли з ними розмовляєш. У нас немає охорони здоров'я, тому що всі лікуються, вони там. Я вам скажу, що такого явища ще за 25 років не було. Наскільки я розумію, сьогодні більшість політиків і депутатів приїздить сюди, як в Тюмінь, на вахту. Тому що, коли я не... тут живу, не треба казати, що хтось приїздить, багато, а дуже рідко виїжджає. Сім'ї. Ну, ми ж зараз не тільки про вас говоримо про вектор, про явище. Сім'ї багатьох тут більше не живуть. Вони живуть там. От вони тут відпрацювали два тижні, скажімо, що один тиждень сесійний, і поїхали до себе додому багато хто. Розумієте, такого раніше не було. І тому
тому молодь втрачає сенси. Ми не можемо розказати, яку країну ми будуємо, не з боку гуманітарного, не з боку економічного, ані з боку наукового, тому що науки немає. Про що ми думаємо? Куди ми рухаємося? От головне питання сьогодні. Далі, я не кажу, що мені все подобається сьогодні в державній політиці. Я пропоную певні свої бачення, які дають певний невеличкий, але певний результат. Але поза тим, я з вами згодна, ключова загроза сьогодні – це наша віра і довіра до нашого, довіра до своєї держави і віра в своє майбутнє. Це ключовий виклик. У мене дуже багато знайомих живуть в тій самій парадигмі, про яку ви сказали, вони мріють поїхати. І, чесно кажучи, це мене добиває. Знаєте чому? Тому що, знову-таки, як історик, я усвідомлюю, скільки разів ми втрачали свою державу, скільки хвилі міграції ми мали. І не дай Боже, щоб ми як нація були неспроможні достойно управляти на своїй землі. Мені здається, що ми всі сьогодні маємо зробити по максимуму, щоб довести, що цей історичний вектор, коли Україна отримує шанс мати свою державність і потім її втрачає, як це було 100 років тому і 300 років тому, ми маємо довести, що це не так, що ми подорослішали. І в сучасному світі українська нація, кожен з нас, Наталя. Ці панове, які там від'їжджають за кордон, коли закінчиться сесійний тиждень, чи чиновники, які, скажімо, тут працюють, просто вахтовим методом і повертається до себе. Хто це буде сьогодні? Чи може чиновники, які спочатку йдуть в суд там на одіялах, а потім там закриваються справи? У нас, куди ми не подивимось, у нас нічого не працює. Суди не працюють, там економіка не працює і так далі. Ми, як мені здається, ми живемо в якісь, знаєте, тотальні міфології. Слухайте, в нас економіка все-таки демонструє хоч якийсь ріст, навіть на фоні війни і втрати ринків. Тому оцей негативізм, я думаю, що нам сьогодні треба показувати, що якісь зміни в певних секторах, вони все-таки відбуваються. І те, що ви кажете, хто це буде робити, то ми з вами це робимо. Ви робите свою роботу, чесно і якісно, як журналіст, ставлячи питання. Ми пропонуючи певні закони, певні бачення, які підтримуються і намагаються рухати. Питайте в кожного депутата, ти їдеш після сесії кудись? І чому ти їдеш? Вони ж брешуть, і вони не говорять правду. Дивіться, коли ми говоримо про міфологію, у нас за законом, наприклад, не можна мати там два паспорти чи три. Але ми ж прекрасно знаємо, що всі вони... Паспорт у вас один, напевно. Але ми всі знаємо, що вони всі мають по два, по три паспорти. Ну, не всі. І мають громадянство. Не можна, напевно, казати. Ну, більше половини. Ну, ми ж знаємо про це. Ну, просто... Я ж про це і кажу, що, знаєте, коли там підняти скатертину, там зовсім інше. І, чи, скажімо, там, не можна там голосувати, бути піаністом, але ми знаємо, що це позорне явище кнопкодавство. Точно так же, як було при Кучмі, як було за Януковича, де воно й сьогодні в парламенті. Воно є, але ви знаєте, я готова в даному випадку і так можна продовжити відповідати це як безкінечно. За себе. Та я розумію. Я жодного разу не натисла кнопку за когось іншого. І я запрошую до себе в комітет в несесійний тиждень, коли є робота в комітетах. Скільки в мене нарад по тим законодавчим актам, які ми розглядаємо. Це набагато більш цікавіша робота, як на мене, ніж те, що відбувається в залі, де йде розгляд законопроєктів, яких відверто не фахівці щось намагаються сказати. Фахівців надто мало в цих сферах, а законопроєкт розглядається там раз на тиждень. Я думаю, що якщо ми навчимося кожен відповідати за свої слова, відповідати за свої вчинки, відповідати за свою сім'ю, за свою вулицю, за своє місто, то ми будемо відповідати за свою країну. І дай Боже, щоб оцей принцип особистої відповідальності в нас став одним із ключових, і в політиці теж. Тому що політика оцінюють по словам. Він красиво критикує, він вміє на собі волосся рвати, значить він хороший політик. А якщо він говорить про справи, навіть якісь складні речі, може неоднозначні речі, може він іде на дискусію, але він робить ці справи. Давайте оцінювати політиками за результатів. Давайте зробимо Кабінет міністрів, хто, от чия політика призвела до реально позитивних змін? Хай оцінку дають сфери відповідальності кожного міністра. А з вашої точки зору, чия політика якого міністерства призвела до реальних змін в його... Дуже сподіваюся, що реформа, яку провела Лілія Гриневич, освітня реформа, є успішною. Наскільки я знаю, вчителі, по-перше, отримують вищу зарплатню, що необхідно було зробити. І це в освітній... Ну, підвищені зарплатні – це не може бути реформою. Ні, це не може бути реформою, але це надзвичайно важливо, бо без грошей нічого не робиться теж, правда? Якщо людина не замотивована ходити на роботу, чому? От я намагалася зрозуміти, чому діти, так погано, так різко впав рівень освіти.
прийшли нові кадри. Вже люди, які сидять постійно в айфоні, вони просто не розмовляють навіть з тими учнями. Вони кажуть: мама, в мене вчителька, вона сидить постійно, вона щось читає, і ми сидимо в своїх айфонах. Отак відбувається урок. І оця зміна кадрів, коли от відповідальність старше покоління, яке нас з вами навчало, да, воно вже десь пішло, треба замотивувати людей, які були би замотивовані працювати на достойну зарплату. Без цього нічого не буде. Там будуть тільки ті, хто не може більше влаштуватися на жодну іншу роботу. І інші підходи. І інші підходи в освітній реформі закладені реально інші підходи до навчання. І ці люди зараз отримують нові методички. І отримують нові підручники. Наука на Заході розвивається не в академіях наук, а розвивається на університетських кафедрах. В будь-якому відомому університеті, там від Оксфорду до там Прінстону і так далі, є потужні наукові бази, яких вже давно немає в українських університетах. І ніколи не було. І тому я думаю, що від підвищення зарплатні, до речі, вищій освіті люди так і не отримали достойної зарплатні. Але справа не в цьому. Суспільне ТБ. Всі обговорюють там, знаєте, там фантастичні зарплати і премії для членів наглядової ради і так далі. Хоча я дуже здивувалася. Для членів правління. Наглядова рада в нас не оплачує. Члени правління. Скажіть, будь ласка, а навіщо їм заробітна платня? Члени правління? Ну, так. Члени правління – це люди, які займаються менеджментом, таким топ-менеджментом каналу. Там одна людина займається всіма культурними проєктами, це Саша Кольцова. Там людина, яка Микола Чорнотицький, займається всім. Я не вітаю там такі суми фантастичні, але поза тим просто пояснюю, чим вони займаються. Це топ-менеджери, 5 топ-менеджерів телеканалу. Як змінилися цифри, як змінилися досягнення? Я взагалі-то досвід оцих всіх там суспільних ТБ в світі говорить про те, що не держава має бути інвестором цих проєктів. Мені здається, чим відрізняється там суспільне ТБ, там перш національне, яке інвестувала держава, від суспільного ТБ, яке інвестувала держава? Все одно всі. Береться з податків. Ні, зараз вони запускають система управління, вони стали реально незалежними. Сьогодні ніхто з Кабміну не може позвонити і сказати: зроби так, як я тобі кажу. Це було ключове, тому що раніше державний чиновник... А чому тоді могли, а зараз не можуть? Тут я не розумію. Тому що призначає голову незалежна наглядова рада, яка не отримує зарплатні, яка обирається громадськими організаціями. Система управління дуже суттєво змінилася. Вона змінилася буквально за останні 4 місяці, коли прийшла там нова команда. І те, що вони запустили сьогодні низку нових продуктів в ефірі, вони ці продукти виглядають на порядок якісніше. От я відстежую буквально щоденно, що вони запускаються. От подивіться, до речі, і картинку мені навіть вашого як професіонала. Я слідкую. Як професіонала думка цікава, тому що це дійсно, от якщо ми отримаємо хоча б один незалежний телеканал від власника і від держави, це буде позитив, тому що якісні журналісти повинні йти туди працювати, там має бути все на достойному рівні. Там сьогодні дуже великі проблеми з зарплатами не топ-менеджерів, а пересічних журналістів, тому що надзвичайно роздутий штат цього телеканалу, і його неможливо, там неможливо через трудовий кодекс звільнити велику кількість людей. Але те, що нам потрібен такий канал... Там, в принципі, неможлива бізнес-модель з цієї причини, що навіть просто утримувати все це Мельникова 42 неможливо. І вони зараз там пішли шляхом, треба це знести, там вже не тільки Мельникова, там ще Хрещатик 26, так. Пам'ятаєте, от радіо українське, вони хоча б українське радіо перенесли вже туди, на Мельникова, і в той Карандаш чи Олівець, і почали вже ніби намагаються здавати там приміщення. Це все треба оптимізувати. Абсолютно. Бізнес-модель треба оптимізувати. Це складно зробити за декілька місяців. Але те, що картинка стала кращою, що нові продукти, такі як там вечірнє шоу, да, там хард-ток, нібито, він, звичайно, не зовсім хард, як на мене. Але те, що вони намагаються зробити ці речі, щоб впровадити от ті формати, які справді є модерними, які справді є затребуваними сьогодні, це вже крок вперед. І якщо це відбувається на фоні відсутності тиску з боку держави і з боку приватного бізнесу, з моєї точки зору,
це дає шанс. Що, я таке не зрозуміла, що може бути запобіжником від цього тиску? Якщо гроші дає Кабмін, чому гроші дає держава, чому вони не можуть тиснути, ну скажімо, через там із своїх топ-менеджерів? А вони не призначають топ-менеджерів. Якщо раніше Кабінет міністрів призначав топ-менеджерів, то сьогодні вони обираються на виборах. Ми знаємо багато випадків, коли начебто держава напряму не призначає топ-менеджерів, але ці люди від неї залежать. Ну, скажімо, там Нацрада, да? Так, це питання особистої лояльності чи нелояльності керівника. Сьогодні керівник, який має незалежну позицію. Я не скажу, що це не може помінятися, але дай Боже йому втримувати цю незалежну позицію. Скільки могли, знаєте, це так, хтось з кожним може домовитися. Ми створили всі можливі там запобіжники. Якщо вийти на нову модель фінансування, я не проти. Наприклад, там BBC фінансується з кожного проданого телевізора. От іде певний податок, продає людина, купує телевізор, значить вона автоматично вносить гроші в касу. З точки зору комерційної, фінансової, така модель зрозуміліша, тому що тут дійсно немає можливості тиснути. Абсолютно. Я думаю, що ми вийдемо на це. Зараз дамо можливість їм оптимізувати по максимуму цей телеканал і будемо обговорювати і, можливо, змінювати нові фінансові моделі. І нарешті, наскільки суспільне ТБ, яке було придумане, скажімо, в 20 столітті, коли не було ще інтернету, сама ідея актуальна, а коли вже є абсолютно інші платформи комунікації. Коли кожен сам собі автор, коли будь-яка новина і будь-яка річ просто в світі не цензурується, воно відразу там через секунду зрозуміла і відомо всім і так далі. Тому що, ну, знаєте, після війни суспільне телебачення було зрозуміло, навіщо потрібно. А зараз воно навіщо? І більше того, навіть я вам хочу сказати, що досвід різних країн по-різному це відбувалося. PBC, Public Broadcasting System, яка працює в Сполучених Штатах Америки, воно значно менш впливове, ніж німецьке ARD/CDF. І тим паче набагато менш впливове, ніж BBC, яке теж створювалося за моделлю суспільного мовника. Тому досвіди країн дуже різні. В якихось країнах це спрацювало, в якихось країнах не спрацювало. Мова йшла про те, що в нас є державний канал, застарілий, заскрублий, на який держава витрачає гроші платників податків. Давайте спробуємо його зробити за моделлю суспільного. А якби просто закрити як все? Як інновації. Могло б і таке. І таким шляхом теж можна було б піти. Єдине, що тоді український медіаринок, який є дотаційним від олігархів, це є проблема. От хотілося створити єдиний незалежний телеканал, щоб він був. Бо все одно, світ, який змінюється. Ви абсолютно правильно кажете, але ні в жодній країні світу немає сьогодні відповіді на питання, а яким чином має здійснюватися перевірка інформації і подібні інші речі. У нас 5 хвилин до фіналу. А як ви вважаєте, чи виконали провідники Майдану свої обіцянки? Там мир, так, європейські ні. Цінності, економічні. А що виконали, скажіть? Виконали європейський вибір, який відбувся в Україні. Що не виконали, це державні інструменти та інститути на забезпечення справедливості. Попит на справедливість на Майдані був дуже серйозний. І сьогодні інститути і не працюють війни, на забезпечення. Війни поки що не видно. Так. Чи вийшов Народний фронт на стежку війни з Порошенко та БПП? Я стежками не ходжу, я йду своєю дорогою. А політична сила, в яку ви виходите? Я не думаю, що це війна, тому що ми є членами коаліції. Я не бачу жодних тут якихось воєнних дій з нашого боку. Чому останній з'їзд Народного фронту не винес пакетом закони там про імпічмент, про нову ЦВК, про антикорупційний суд, про омбудсмена і так далі, і так далі? От низку якихось законів, там, які потрібно було давно вже винести. І не сказав, оце наше завдання, і ми не будемо голосувати ані за бюджет, ані за що інше, поки це все не буде проголосовано. Це не задача з'їзду. З'їзд прозвітував про виконання програми позиція політичної партії. Сили. Позиція партії. А партія запропонує такий пакет. Чи є небезпека узурпації влади там різними політичними групами на сьогодні? Узурпація влади для України завжди була небезпечною, і тому я би закликала будь-якого політичного лідера максимально триматися подалі від таких спроб навіть узурпації. Це погано закінчується. Ростовом. Необхідність сьогодні відміняти 8 березня, як пропонує пан Дмитрович? Ви знаєте, я думаю, що частина людей хоче святкувати це свято, частина не хоче. В частині європейських країн воно є. Я не думаю, що 8 березня має сьогодні стати те, що називається каменем зіткнення для країни. Чому наші політики, наші чиновники постійно займаються міксерчами, знаєте, другорядними і третьорядними, замість того, щоб працювати? Дуже низький рівень професіоналізму.
Улюблене місце для відпустки. Господи, чогось така банальщина в голову лізе, що аж сил нема. Найдорожча річ. Туреччина чи Єгипет? Плавати та люблю ладно, з рибами. Єгипет. Серйозно, в Єгипті класне червоне. Найдорожча річ у вашому гардеробі. Ну, напевно, норкова шуба. Чи може, от теоретично навіть, дати кошти грантодавець, з вашої точки зору, на невигідних для нього умовах? Що таке вигідні умови? Вигідні умови, дивіться, вигідні умови, я вам даю гроші, але я розумію, для чого я даю, тому що це мені принесе користь. Це мені відсотки сплатите. Чи ви зможете для мене лобіювати якусь тему, чи ще щось? Грантодавець може давати гроші на лобіювання неутилітарних цінностей, такі як просування своєго свого бачення. Отже, все-таки це вигідна для нього тема. Скільки, от так на ваш розсуд. Він замовник, фактично, скільки, скільки депутатів Верховної Ради живуть із двома-трьома паспортами? Отак приблизно. Одна третина, дві третини в Верховній Раді і так далі. Ви знаєте, ну я не живу з депутатами Верховної Ради. У мене один паспорт – це паспорт громадянина України. Я цим пишаюсь. А чи хотіли б ви вийти заміж знову? Це складне питання. Тому що інститут шлюбу в сучасному світі теж змінює там якісь свої підходи, але я думаю, що якщо є почуття, то це непогана річ – шлюб, і я сподіваюся, що це зі мною може статися. Три найбільші помилки коаліції за ці роки після Майдану? Її розпад. Номер один – помилка. Все-таки проєвропейські сили мали показати високий рівень культури і вміння домовлятися. А ми показали бажання, деякі фракції показали бажання політичного рейтингу вище, ніж інтереси держави. Далі, мені здається, помилкою було те, що деякі реформи ми називали реформами, а вони, по суті, такими не були. От, зокрема, з моєї точки зору, це судова реформа. Я не вірю, що вона призведе до змін в українських судах, а назвали реформами. І третя? Третя, напевно, все-таки відсутність стратегічного бачення економічного розвитку, про що говорила ваш експерт. І не тільки економічно. Останнє запитання тут, прошу. Обирайте, що хочете. Секрет. Прошу. Насправді всі кошти, які йдуть як гранти, вони обліковуються Міністерством економіки України. А існують цифри і реальні якісь показники, а що це принесло, розумієте? Сотні мільйонів доларів держава Україна, яка є головним реципієнтом донорських коштів, а не громадські організації, як це вважають. І держава Україна має прозвітувати, як вона ці кошти використовує. Коли прозвітує? Давайте спитаємо разом у міністра економіки про це, і я сама напишу відповідний запит. Наскільки я знаю, пан Гройсман ще не прозвітував за 2016 рік. Але напишемо такий запит згодом. Дуже дякую, Вікторія. Що ж, друзі, ми сьогодні був Харт з Влащенко, у нас в гостях була Вікторія Сюмар. А я прощаюся з вами і говорю те, що говорю зазвичай. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. До зустрічі.